Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист, аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Доброго ранку, Фаріне, навзаєм. У нас сьогодні тема, насправді, достатньо складна і трагічна навіть. Я думаю, ми почнемо з того, що журналісти CNN написали, що пілот Олексій Мес, відомий як Мунфіш, загинув у катастрофі під час відбиття найбільшої в історії повітряної атаки Росії на територію нашої країни. І це величезна втрата для нашої держави, тому що ми втрачаємо найцінніше – це людське життя. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Для нас це насправді втрата не просто людини, це втрата професіонала, знавця своєї справи. На техніку, в принципі, байдуже, тому що вона змінна. Ми зможемо отримати нові машини. Але цікавить і те, чому про такі новини ми дізнаємося від міжнародної преси. Чому цю новину намагалися спочатку приховати, намагалися не говорити про неї. Все ж таки виходять із прес-конференціями, наприклад, в Білому домі і говорять, дивіться, ми не коментуватимемо публікації наших журналістів, наших медіа. За детальною інформацією звертайтеся до України, але в нас... Поки думають, з'являються чутки. Одні говорять про дружній вогонь, інші говорять не про дружній вогонь. Розслідування все ж таки затримується, інформація про це замовчується. Чому так? Чому не можна визнати і сказати прямо? Це ж в першу чергу неправильно в плані, що стосується в тому числі і родини самого загиблого. Складне питання, дійсно, тому що в першу чергу це трагедія для сім'ї. Ну, і дійсно ми приєднуємося з тобою, я приєднуюсь до твоїх співчуттів, які озвучені. І в цьому сенсі, розумієш, коли гине літак, ну, це, власне, я з тобою погоджуюсь, це півбіди. Тому що все-таки ми маємо плани щодо постачання там літаків в деякій кількості, там, 6-7 десятків просто розтягнутих в часі. І техніка, за умови катапультування пілоту, вона дійсно, ну, не те, щоб особливого значення немає, вона вторинна. А от пілот – це специфічна, ну, скажімо, одиниця в питаннях ведення війни, яка не є замінною короткий період часу, тим паче ми всі знаємо, скільки часу готується пілот. І дотично інформацію про втрату пілота ми отримали, якщо я не помиляюсь, вівторок чи, можливо, в середу, коли було оприлюднено повідомлення одним із представників органів місцевого самоврядування, який засвідчив факт, що уродженець такого-то населеного пункту, ну, на жаль, загинув під час захисту батьківщини. Ну, відповідно, в силу там і того, що ця людина була відома, і вона була брендменом, ну, і фактично обличчям кампанії, пов'язаної з навчанням пілотів, ну, можна було зробити висновок, що, ну, бойове завдання, участь в якому приймали літаки F-16, і плюс повідомлення про смерть пілота, ну, напевно, якимось чином пов'язати можна. Тобто в цей момент, в цілому, я не вважаю, що політичне керівництво могло виходити з відповідною інформацією, але в цей момент вже стало очевидно, напевно, для людей, які повинні моніторити інформаційний простір, що, ну, скажімо, утаємничити цю інформацію чи приховати її, напевно, неможливо, а тому варто провести комунікацію самостійно, не очікуючи повідомлень в засобах масової інформації іноземних. Більше того, на щастя для нас, російська сторона не стала першою, хто почав цю інформацію розхитувати і повідомляти українському соціуму і громадянам. Бо вони б вже інтерпретацію цієї інформації, ну, скажімо, зробили не зовсім такою прийнятною чи нейтральною, навіть яку зробили іноземці. Тому я не маю відповіді на питання, чому цього зроблено не було. Цього могло не відбутися чи не бути проартикульовано 26-го числа безпосередньо в день атаки. Але вже тоді, коли є повідомлення офіційне, ну, і його поширюють в інтернетах з прив'язкою до безпосередньо пілота, це можна було і потрібно було робити. І тоді би версія, від якої відштовхувались, була б українською. Чи це була помилка пілота, чи це була відмова техніки, чи це була там дружній вогонь. Але базовою версією була б та, яку побудували, ну, скажімо, наші суб'єкти владних повноважень чи військово-політичне керівництво. Мова не про президента. Президент, я думаю, що на момент прес-конференції вже був повідомлений про трагічну подію. Ну, він залишив це поза увагою, ну, журналістів, очевидно, та, тому що прес-конференція була в другій половині дня. Ну, фактично, вона була навіть взагалі на наступний день. Ось, а подія, відповідно, відбулася там 26-го числа. От тоді, тому можна було використати, ну, допустимо, можливості комунікації сил оборони. Їх чимало,
комунікаторів і тих, хто випрацьовує стратегію комунікаційної оборони, тим паче, це одна з найбільш потужних ракетних атак, яка на повітряний простір, яка відбувалася. Тобто все можна було, ну, скажімо, презентувати суспільству. І більше того, ну, очевидно, можна зрозуміти, що якщо сім'я знає, яким чином і за яких умов загинув, відповідно, їх син, їх чоловік, батько їх дітей, знають його колеги, його, ну, скажімо, однослужбовця, да, по підрозділу, ну, напевно, ця інформація рано чи пізно з'явиться. Ну, цього зроблено не було. Зрозуміло, що зараз виникнуть в силу цих обставин, в силу того, що ми свою версію не озвучили, виникнуть, власне кажучи, ті обставини і ті речі, які мають місце вже зараз. Да, завдячуючи, чи, скажімо, завдячуючи сміливості, чи, можливо, безумству, тут питання неоднозначне, я не хочу образити пані Мар'яну, але іноді інформація, яка нам є неприємною, чи навіть та, на яку пан Ігнат реагує, як на ту, що повинна бути переслідувана органами правопорядку, вона не означає, що вона не є достовірною. Ми, напевно, не знаємо, чи ця інформація достовірна, чи ні, тому що інших коментарів у нас немає. Але пані Мар'яна зазначає про те, що фактично літак американського виробництва корпорації Lockheed Martin, да, був вражений системою протиповітряної оборони, теж американського виробництва, Patriot. В даному випадку я не є фахівцем, так само, як і ти, так само, як і, напевно, чимала кількість оглядачів, які там коментували, обурювались, чи інші заходи, які вживали по відношенню до цього допису. Але, ну, мені здається, в принципі, система повинна розпізнавати, ну, чи мати елементи розпізнання свій-чужий, і вони чомусь не спрацювали. Ми не знаємо, чому. Насправді, є вже повідомлення західної преси про те, що до обставин трагедії будуть залучені розслідувачі, і в тому числі представники Пентагону. Ці, ну, тому до того моменту, доки вони, відповідно, не здобули всієї інформації, я насправді думаю, що вони вже знаходяться тут і безпосередню перевірку здійснюють як і самого засобу, так і обставин, які відбулися, починаючи з моменту, коли це відбулося, тобто 26 серпня. Але чи стане цей звіт публічним? Насправді ні. Коли немає публічної позиції, чи вона така, ну, скажімо, контроверсійна, бо в даному випадку від офіційних джерел ми не маємо тої позиції, яка б була відправною точкою чи офіційною версією. З'являються теорії, з'являються інтерпретації, з'являються тлумачення. І в тому числі треба розуміти, що це тлумачення, ці теорії, вони в першу чергу будуть, скажімо, використовуватись країною-агресором. Для нас, зрозуміло, це втрата людини, втрата пілота, втрата захисника країни. Ну, для нас вторинний наслідок має, ну, чи вторинні якісь, ну, шкоду викликає там втрата бойової одиниці літака. Я знову ж таки повторюсь, я не вважаю, що це якась, ну, це велика втрата з точки зору обороноздатності, да, країни, в сенсі саме техніки. В сенсі людини, безперечно, так. А все решта – це як елемент інформаційної боротьби, інформаційної війни, який багато в чому визначатиме настрої всередині країни, формуватиме уявлення чи формуватиме точку зору, ну, на Заході про те, ну, скажімо, як використовується техніка, ну, вміло, невміло. Ну, одним словом, не хочу повторювати те, що доведеться, не хочу анонсувати те, що доведеться ще прочитати на різних якості джерел інформації. Але, ну, в певний час ми, власне кажучи, проходили вже схожого характеру тенденції, да, які були пов'язані з, скажімо, новітніми зразками озброєнь, які надавались нашим партнерам. І ми висміювали там позицію, ну, російських офіційних осіб, да, чи офіційної інформації про ураження там систем HIMARS, чи, допустимо, ураження систем протиповітряної оборони, чи це IRIS-T, там, чи це Patriot, чи, ну, одним словом, чи знищення там гаубиць, ну, європейського чи американського виробництва. Ми ці всі інформаційні гойдалки вже проходили просто на інших, ну, на інших прикладах. Те ж саме і танків стосується, і челенджерів, і леопардів, і, здавалося б, ну, от прям, ну, для нас фактично, ну, такого, якому не можна завдати шкоди, танкові Абрамс. Але з часом, ну, скажімо, позиція про те, що вони в них не влучають,
вони є такими, щодо яких Російська Федерація не може завдати шкоди. Ну, в першу чергу це стосується засобів протиповітряної оборони, таких як системи чи установки Patriot. Вони, ну, скажімо, нівелюються, ну, фактичною дійсністю. Тобто і ця віра в Ореол, скажімо, геймченджера чи Вандерваффе, яка з'явиться на полі бою, вона розвіюється так само. Власне, з приводу літаків ніхто не мав в голові, напевно, припущень, ну, із тих, хто в цілому якось тверезо мислить, про те, що літак, ну, якщо знищувались Су, якщо знищувались Мігі, якщо знищувались гелікоптери, що вони не будуть піддаватися загрозі чи не будуть знищені в ході виконання бойових завдань. Ну, це було очевидно, і, ну, очікувати чи спроба тримати там громадян України в якійсь такій інформаційній позитивній бульбашці, що, ну, все літає, воно, ну, воно є безглуздим за своєю суттю, тому що, ну, у нас як мінімум парк старої радянської техніки чи техніки російського виробництва, вона ж кудись зникає. Ну, і в нас з'являються повідомлення про втрати серед пілотів, у нас є відеопідтвердження втрат. Тобто, ну, люди ж, ну, скажімо, вже не діти далеко. І немає потреби їх утримувати в, скажімо, такій ілюзії чи образі, який, можливо, здається, що техніка нікуди не зникає. Вона виходить з ладу, вона втрачається, вона ліквідовується. І це, напевно, нормальний процес. Просто мені здається, що вони ж не знали як. Тобто в нас якась така дурна привичка, що офіційні засоби комунікації, чи це джерело або виключно позитивних новин, або позитивних очікувань. І в нас, якщо є негативна новина, то ми завжди накриваємо її очікуванням щодо того, що нічого не вдалося, наслідки короткочасні, але попереду буде все от супер-супер. Такий алгоритм роботи, від якого не знає і не вміє, і не може відмовитись офіційна інформаційна лінія і система пропаганди, в позитивному сенсі пропаганди, ну, всередині країни, і їй на допомогу, в лапках, звичайно, приходить іноземна преса, яка робить не самі приємні новини, ну, а для себе, ну, фактично виконання, ну, роботи, пов'язаної з журналістською діяльністю, висвітленням фактів. Для них це буденність, для нас це холодний душ, це шок. Ну, залишається питання без відповіді. Але якщо цей шок рано чи пізно настане, то може краще, щоб його артикулювали свої, аніж хтось із зовнішнього контуру. І воно поки що практикою відповідь на це питання негативна. Ні, краще все-таки, щоб зовнішнього контуру. Тоді залишається можливість не підтверджувати, не спростовувати, заперечувати, казати, що, можливо, це недостовірна інформація. А можливо, звинувачувати. Ми такі публікації вже теж бачили, але вони, скоріше, політичного контексту стосувалися в тому, що там Wall Street Journal, чи The Washington Post, чи журналі The Times працюють агенти Кремля. Ну і типу це все пояснює. Ну, таке інформаційне середовище, в якому ми існуємо, яке ми створили самі, і яке йде в розріз, навіть мені здається, з концепцією, яку в Україні дуже люблять повторювати, про, скажімо, ну, концепцію лідерського типу пана Черчилля в часи Другої світової війни. Да, але, ну, що я можу сказати? Ми самі з тобою живемо в такому інформаційному просторі, і наші спроби подивитись на світ реалістично чи додати інформацію, яка трошки вибивається з позитивного контексту, ну, вони не завжди успішні. Мейнстрім йде в іншому напрямку, спікери йдуть в іншому напрямку. Це кон'юнктура. В такі кон'юнктури жити простіше. Але кон'юнктура вигаданого світу, вона ніколи не переможе, ну, дійсність. Ту дійсність, з якою доведеться зіштовхнутись. От, власне кажучи, все, що можна сказати. Ну, мені просто не зрозуміла оця політика і ця позиція замовчування, тлумачення, вигадок. Ну, тобто, замовчування, а тлумачення і вигадки, вони з'являються вже як наслідок цього всього. З'являються теорії. А потім доводиться, пробачення, що перебуваю, спростовувати вигадки. Ну, тобто, ви робите подвійну роботу. Ну, от здавалося, вчора було інтерв'ю пана, по-моєму, да, вчора, Подоляка. Ну, чи от на днях. Ну, чи міг він бути тим суб'єктом, який міг озвучити певну версію? Міг.
Не обов'язково це президентові робити, не обов'язково це Андрію Борисовичу робити, не обов'язково це робити, чи щоб цей матеріал. Можливо, розумієш, політичне керівництво подивилось на цю ситуацію, типу, з прив'язкою до візиту в Сполучені Штати. Що, мовляв, конгресмени дізнаються, чи дізнаються там політичні лідери, і от воно розійдеться в пресі і створить негативний фон. То у нас чимало публікацій за останні два тижні з негативним фоном до цього візиту. Ну і, власне, якщо Пентагон уже і так здійснює розслідування, чи буде приймати участь у розслідуванні, то ті, до кого їдуть представляти план, і Ллойд Остін третій, і Джозеф Робінетто Байден молодший, то вони в курсі. Ну, вони насправді, ті, хто приймають політичне рішення, вони в курсі обставин, які стосуються втрати літака. І приховувати від них, безглуздо, бо це неможливо. Приховувати від кого? Від широкої громадськості в США. Та вони, вони рішення не приймають політичні, ті, які нам потрібні. Ну, тому це не настільки важливо. Ну, от, власне кажучи, так, пробач, що я тебе перебув. І якраз до цього хотів сказати, що в нас здійснюється візит, де ми будемо просити завдавати ударів по території Російської Федерації. При цьому намагаємося замовчати всю цю історію і чекаємо, поки про неї напише умовний The Wall Street Journal чи журналісти CNN. Але забуваємо той факт, що у наших союзників не стільки зброї, як в нас. В них супутників натикано так, що вони в режимі реального часу спостерігають за цією ситуацією. І, можливо, вони навіть знали про втрату цього F-16 раніше, ніж ми. Ну, я перебільшую, звісно, але все ж. Просто навіть росіяни, коли збивають свій літак своїми засобами протиповітряної оборони, я не стверджую, що в нас було так само, просто версії є різні, а в нас поки що ніхто нічого не коментував. Навіть вони говорять про те, що так сталося. На жаль, втрата, бо іде важкий бій. Я не розумію, чому ми цього зробити не можемо. Ми тільки породжуємо недовіру. Фрід, суспільство привчене за 3 роки війни до того, що у нас все краще, вище, досконаліше і якісніше, одним словом. І більш ціннісно, більш морально, більш соціально, от все інакше. Але я знову ж таки кажу, це дві абсолютно існуючі в паралельних всесвітах інформаційні лінії. Це одна та, яка публічно озвучується, уникаючи неприємних чи незручних тем, і друга, яка існує в дійсності. І це погано, коли свідомість людини розділяється на те, що ти сприймаєш на зовнішньому контурі, воно не витримує випробування дійсністю. Далі формується інший наслідок цієї історії – недовіра. Просто звичайна людська недовіра, яка стосується чималої кількості обставин, які теж ми пережили. Це питання збиття, допустимо, ракет Російської Федерації. Це питання втрат. Знову ж таки, в нас тема важка, попри те, що це п'ятниця, але що є, то є. Війна, і той етап, в якому ми на сьогодні знаходимося, він потребує, напевно, осмислення вже дещо іншого, серйознішого, не такого інфантильного. 2-3 тижні, 1-2 залпи, 3-4 пуска. Хоча і на таку форму продукту є, як виявляється, досі шалений попит. Але всі у нас хотіли почути офіційну статистику втрат. Хотіли. Всі оперували цифрами американських видань, звітів в Конгресі, звітів аналітиків, звітів ще чогось там і так далі. З приводу українських збройних сил. І на прес-конференції вийшов президент, каже, 31 тисяча. По-моєму, 30 тисяч, там, плюс-мінус. Який наслідок ця цифра, чи цей показник втрат нам мав для суспільства? Довіри? Не скажу, скажімо, я би був надзвичайним оптимістом, якщо б сказав, що так. Не бачив я ні одної людини і не чув ні одної людини, а коло спілкування доволі широке, в тому числі і людей в публічній сфері, які казали, краще було не озвучувати суму втрат. Тому що всі знають, що кількість безвісто зниклих надзвичайно висока. Всі розуміють і бачать фактично кладовище по Україні. Всі розуміють обсяг мобілізації чи мобілізаційного ресурсу, який формується на потреби Збройних сил. І там оперуються цифрами 100 тисяч, 150 тисяч, іноді більше, іноді менше. І вони не зіштовхуються з дійсністю. Але в кінцевому результаті, яке ставлення до, скажімо, інформації, озвученої певною людиною? Ставлення з недовірою.
Ну, значить, це не історія народної мудрості, там маленька брехня породжує велику недовіру. Да? Але сукупність такої не зовсім і не завжди достовірної інформації, вона ж дискредитує офіційні джерела інформування. Ну, це ж саме демонструється і в ставленні там, чи охопленні марафоном «Єдині новини» аудиторії України. Ну, марафон в свідомості людей, я без критики до нього відношусь, мені абсолютно, ну, з точки зору особистої, байдуже, що там відбувається, бо ні участі в ньому не приймаю, і кажу про це без жалю, ні, власне, є споживачем інформації. Але мої настрої, вони системні вже 3 роки, а людські настрої демонструються статистикою джерел, з яких люди отримують інформацію. І вони невисокі. Вони знижуються. Значить, завдання, яке стосується підтримання морально-бойового духу населення і, фактично, обмеження інформації заради підтримання морально-бойового духу на високому рівні, шляхом надання її через засоби офіційної комунікації, воно провалюється. Або не є ефективним в цей історичний етап. Раз воно не є ефективним, то можна підійти до моделі, на моделі формування цього контенту і змістів, і редакційної політики. Хоча, звісно, редакційної політики у нас немає на марафоні «Єдині новини», і теми не узгоджуються. Це офіційна версія представників каналів, які підписали відповідний меморандум. Або підійти іншим шляхом, дискредитуючи усіх інших. Говорячи про те, що незалежні YouTube-майданчики – це все агенти Кремля. TikTok – агенти Кремля. Telegram – агенти Кремля. Все заборонити. TikTok заборонити, Telegram заборонити, YouTube заблокувати. Можна, ну, є, знаєш, будь-який інструментарій в системі управління державного можна використати 2 способами. Або на користь, або на шкоду. Ну і, власне кажучи, я не знаю, який із цих методів є більш очевидним з точки зору нашої практики правозастосування, але знаю, що в Центрі протидії дезінформації є цілі списки тих, кого ні дивитись, ні слухати не можна. І наряду з російськими телеграм-каналами, ютуб-майданчиками, ну, які, очевидно, несуть дезінформацію, да, є чимала кількість і українських. І я не знаю, як на це реагувати. Тому що, ну, я не розумію критеріїв, за якими туди потрапляють суб'єкти. Цих критеріїв, власне, публічно і немає. А це протирічить правилам правової, ну, вірніше, принципам правової визначеності, законності, ну, верховенства права в країні. Ну, але це та дійсність, в якій ми існуємо. Тому і в цій же ж дійсності, ну, Ігнат переписується з Мар'яною Безуглою. Мар'яна Безугла є людиною, яка фактично виконує роль людини, яка пояснює, що відбулося. І це фактично єдине наше джерело інформації з приводу F-16, який має національне походження. Ну, а все решта, ну, так як ми з тобою встановили, має відношення до інших джерел. Кількість втрачених чи знищених танків «Абрамс» ми теж дізнаємося. Не так, щоб з наших джерел. Інформацію про поле боя, ну, на прес-конференції, ну, зокрема, на Сході, на прес-конференції Володимира Олександровича не було пріоритетом в обговоренні. Але чомусь в подальшому ті ж самі моніторингові пабліки, на яких ми там посилаємося, які є, типу, плюс-мінус близькі до верифікованих, чи Діпстейт, чи ще хтось, їх представників цілком, начебто, державною мовою в ефірах окремих телеканалів говорять про систему управління, говорять про просування лінії фронту, і вона, ну, не скажу, що шокуюче, тому що ті, хто дивляться на мапу, вони бачать і розуміють, да? Але вона вирізняється від того, щоб, напевно, говорили чи озвучували в рамках там державної політики. Ну, але чи вона заперечує дійсність? Ні. Чи відповідає вона дійсності? Ну, в силу того, що іншої інформації немає, напевно, так. Ну, я от ще, знаєш, думаю про що? На фоні, навіть не на фоні, а ще до того, як сталася ця катастрофа з F-16, у світовій пресі почали дуже багато говорити про те, як Україні використовувати ті F-16. Нідерланди про це говорили, президент Чехії Петр Павел про це говорив, в Сполучених Штатах поки що не коментували, ну, на фоні оцих от останніх подій. Але цікавий той факт, що Петр Павел, відповідаючи на питання про можливе використання українцями F-16 для атак по території Росії, заявив, що
Україна має сама вирішувати, яким чином використовувати надану їй зброю, в тому числі і таке F-16, але чи можливо це, зважаючи на той факт, що в нас а. недостатня кількість пілотів, б. недостатня кількість літаків, в. цілий ряд обмежень на удари, в тому числі і на атакамси. І хіба це не те ж саме? Ну, це тобто той же самий удар далекобійний по території Російської Федерації, просто не атакамсом з земля-земля, а повітря-земля. Ну, чи повітря-повітря. Це та ж сама ескалація виходить. Ну, як тобі сказати? Знаєш, хороші, знову ж таки, ритуальні слова. Борель у нас що каже? Теж вчорашня заява. Борель — це взагалі людина, ну, мені останнім часом дуже імпонує. Людина ні за що відповідальності не несе. От абсолютно ні за що. Прийняття участь, ну, вірніше, забезпечити прийняття рішення теж не може. Ні на рівні дипломатії, навіть європейської. Але зато в риториці, ну, яструб, яких пошукати. Ну, от що він каже? Кожна окрема країна повинна сама визначатись, які дозволи надавати чи не надавати. Супер. Пане Жозеф, а ви за Європейський Союз відповідаєте? Да. У вас виключено з базової прошивки принципи існування Північно-Атлантичного альянсу? Ну, це ж нормальне питання, да? Ну, тобто класна заява, взагалі чудово просто. Ну, всі країни Європейського Союзу, практично, да? Якщо, ні, мабуть, всі, є членами Північно-Атлантичного альянсу, де прийняття рішень щодо використання певних сил, засобів, техніки військової і так далі, дійснюється яким чином? Солідарно. Чому? Бо ризики лягають солідарно на всіх. Відповідно, чи може якась країна, ну, допустимо, Естонія, сказати, та бог з ним, лупіть, в общем, цими ракетами, яких у нас немає, по Кремлю. І потім розраховувати, що якщо Кремль завдасть удар у відповідь по Естонії, ми цього не прагнемо, не бажаємо, і бажаємо всім лише мирного неба над головою, і не доведи Господи переживати жахіття війни. Але чи може за таких умов Естонія, яка повинна буде прийняти удар у відповідь, розраховувати на допомогу Сполучених Штатів? Якщо от вона сама таке рішення прийме? Ні, не зможе. Ну, бо ніхто не хоче перевіряти принцип солідарності в дії, безпосередніх бойових діях. Це теж один із, ну, скажімо, не умовиводів, які з прихованою істиною. Це умовиводи американських аналітичних центрів, які пишуть доповіді Пентагону і зазначають, що сила Альянсу визначається рівно до того моменту, який стосується участі кожної країни в захисті цього Альянсу безпосередньо своїми збройними силами. І ніхто не хоче перевіряти цей Альянс з точки зору практичного застосування. Ну, це є істина. Да? Але ми знаходимося в площині того, що Петр Павел каже, давайте використовувати. Ну, Україна має право використовувати. Нідерланди кажуть, ми теж обмежень ніяких не давали. Ну, обмеження існують фізичні. Ну, тобто, це 6 літаків, які є, одного вже немає, це 5 літаків, наступна партія невідомо коли, наступна кількість пілотів, які будуть мати навички, невідомо коли. Ми не знаємо, які типи озброєння надані, в тому числі літакам, але розуміємо, що раз вони приймають участь у захисті повітряного простору на території України, то вірогідніше за все відпрацювання навичок безпосередньо під час бойових завдань здійснюється по збиттю повітряних цілей, і безпосередньо по загиблому пілоту мова йшла про те, що збив щонайменше 3 крилаті ракети і, по-моєму, там енну кількість безпілотників, не пам'ятаю, просто пробачте. Значить, відпрацювання в системі захисту повітряного простору. Це відкатка можливостей. Тепер, при обмеженій кількості в 5 одиниць, при обмеженій кількості пілотів, теж відповідної кількості літаків, да? Ну, можливо, є декілька ще таких запасних пілотів, які доходять до навчання. Чи може ми з точки зору здорового глузду, допустити, що літак полетить в повітряний простір Російської Федерації, здійснювати пуск певної системи, певної ракети по далекій цілі, не ризикуючи при цьому попасти під дію радарів, в тому числі системи протиповітряної оборони Росії? Не знаю. Ну, от, власне кажучи, за таких умов, заяви чи слова про те, що ми ж ніхто нікого ні в чому не обмежуємо, вони, звісно, є правильними, але обмежують обставини. Обставини обмеженої кількості літаків, пілотів, тих засобів ураження, які нам надані, ризиків, пов'язаних з безпосередніми бойовими діями, да, і ризиками протидії з боку ворога по цим системам.
Ну, от, власне кажучи, мені здається, от в цьому ключі, і повинен відбуватись діалог про те, там, забороняють чи надають дозвіл. Ну, чомусь ми ж поїхали в Пентагон з переліком цілей, ну, як зазначають в новинних виданнях, що пан Умеров і пан Єрмак поїхали в Білий Дім узгоджувати чи презентувати ті цілі, які для нас є пріоритетними з точки зору ураження, під що нам потрібні відповідні засоби. Якщо нас ніхто не обмежував в частині використання F-16, це значить засоби ураження у нас начебто є, то чого ми не використовуємо? Значить, або засобів немає, або існують обмеження, або є здоровий глузд, при якому використання ракети, воно менш ризиковане з точки зору наслідків для оборони, ніж використання літака, який знаходиться в кількості там 5 одиниць на території України, і невідомо, коли прибуде наступна партія. Ну, отаке, мені здається. Ну, складне. Просто я от за, теж за заяву Бореля подумав, який от каже, що кожна країна має визначати самостійно, що їй робити, що дозволяти і так далі. Але це ж хіба не Штати вирішують? Ну, тобто вони, як основні постачальники компонентів до далекобійних систем, в тому числі європейських, мають за собою останнє право сказати, можна чи не можна. Ну, визначає зазвичай не країна, яка передала, а країна-виробник. Ну, тобто, навіть в F-16, ну, попри те, що передавали їх, умовно, там, скандинавські країни і так далі, виробник хто? Lockheed Martin. Від кого дозвіл очікували? Від Сполучених Штатів. Чому? Ну, бо при постачанні певного обладнання в певну країну існують обмеження на реекспорт. Відповідно, без згоди виробника чи країни, яка володіє авторськими правами на відповідну розробку, передати іншій країні цю систему озброєння не можна. Відповідно, Нідерланди то й готові всі там списати, там, чи Данія, чи Норвегія, чи ще хтось каже, та забирайте все. Заради Бога. Ну, а їм Сполучені Штати кажуть, а хто вам дав право віддавати в країну, яка не є членом НАТО? Тому, коли ми говоримо про Patriot, F-16 і так далі, ну, знову ж таки, рішення окремої країни, да, існує про передачу. А все те, що стосується дозволу на цю передачу, вони теж його отримали. Ну, а далі ж питання полягає в тому, а хто забезпечує Україну, ну, відповідними засобами ураження. Якщо вони приходять в рамках пакетів зі Сполучених Штатів, то, відповідно, Сполучені Штати встановлюють режим експлуатації не F-16, а режим експлуатації того, що підвішено під крило F-16. Ну, тому Борель, ну, звісно, молодець. Мені цікаво, як це повпливало на рішення Італії. Ну, бо Італія теж вчора висловилася з приводу техніки, яку, де її розміщувати, як використовувати. Сказала про те, що ми згоди не надавали. Ну, бачиш, значить, пан Борель не збрехав. Кожна країна приймає суверенне рішення в цьому сенсі. І тоді, для чого пан Борель? Ну, таке. Щоб піднімати нам бойовий дух. Ні, безперечно. Знаєш, як кожен із 700 депутатів Європарламенту. Якщо хтось із них щось написав позитивне, то ми кажемо європарламентарі. Якщо написав щось негативне, то кажемо, слухайте, та там один депутат, вони так ніяких рішень не приймають. І от виберіть ту дійсність, в якій європарламентар має значення чи не має значення. Дивись, у нас завжди є вибір. Синя, зелена чи червона? Напівпорожній чи напівповний? Я згоден з тобою. Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами попрощаємося, але ненадовго. Всім побажаємо гарних вихідних. І в понеділок зраночку ми з вами зустрічаємося знову. Тому до зустрічі. До зустрічі.